Росія оголосила умови повернення Олега Сенцова в Україну. За звільнення українського режисера, Москва вимагає видачі своїх громадян, засуджених у США. Про це пише російське видання «Нова газета» з посиланням на джерело, близьке до переговорів про обмін полоненими між Росією і Україною. Йдеться про Віктора Бута та Костянтина Ярошенка, яких затримали за торгівлю зброєю, наркотиками та підтримку терористів, а також про Марію Бутіну, підозрюваному у незаконному лобіюванні інтересів Росії в Америці. За словами джерела, Москва готова обговорювати це безпосередньо з Вашингтоном.